Добрий вечір, шановні українці! Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 21 березня 2022 року. З 8 погоджених гуманітарних коридорів спрацювало 7. Всього сьогодні гуманітарними коридорами врятувалися та були евакуйовані 8057 людей. Донецька область. З Маріуполя до міста Запоріжжя сьогодні дісталося 3007 маріупольців. Усім надається необхідна допомога у місті Запоріжжя. І тут я хочу дуже подякувати нашим волонтерам, які робили усе можливе і неможливе, аби якомога більше маріупольців вирвались з пекла, яке влаштовує Путін на нашій землі. Сьогодні до міста Бердянськ дісталося 26 автобусів. Складнощі, які створюють окупаційні війська на блокпостах по маршруту до Маріуполя, на жаль, не дозволяють автобусам швидко дістатись до місць збору людей. Евакуація з міст Бердянськ, населених пунктів Мангушської ОТГ, зокрема селища Мелекіно та селище Нікольське, відбудеться завтра зранку з 9 до 11 години. З міста Запоріжжя також буде направлено ще 27 автобусів по маршруту. Вирішуємо питання для доставки завтра додаткового об'єму пального до Бердянську, щоб продовжити безоплатно заправляти машини маріупольців. В Бердянську продовжують працювати штаби, де маріупольцям надається уся необхідна допомога – харчування, медична допомога, місця для відпочинку. Київська область. По маршруту з селища Велика Димирка до Броварів вдалося вивезти більше 4370 людей. До автобусів для евакуації приєдналась велика кількість приватних авто. По маршруту з Бучі до Ворзеля було евакуйовано 380 людей, а також доставлено гуманітарну допомогу у вигляді продуктів, медикаментів та одягу. На жаль, з села Козаровичі до міста Вишгород евакуація не відбулась. Окупаційні війська обстріляли колону і не дозволили людям вийти. Луганська область. По гуманітарному коридору з міст Лисичанськ, Северодонецьк та Гірське до міста Бахмут було евакуйовано більше 300 людей. Крім цього, у ці населені пункти було доставлено більше 200 тонн гуманітарної допомоги. Сьогодні було звільнено наших водіїв і екіпаж швидкої допомоги, які вчора намагалися доставити вантаж до міста Вовчанськ Харківської області. Це дійсно хоробрі, мужні люди, які виконують свій громадянський обов'язок в умовах війни. Як і всі інші водії автобусів, вантажівок, рятівників ДСНС, екіпажі машин швидкої допомоги, поліцейські, вони свідомо йдуть на ризик своєму життю і здоров'ю. І кожного дня допомагають нашим людям вибиратися з містечок, міст, селищ, де ведуться бойові дії. Я хочу щиро вклонитися за вашу працю і подякувати від нас усіх вам, шановні наші рятівники, ви наші герої. А ми прожили ще один день і на ще один день разом з вами стали ближчими до перемоги. До завтра. Бережіть себе.